Лабораторія краси продовжує змінювати стиль звичайних миколаївських жінок. Тож знайомтеся з нашою сьогоднішньою героїнею Оленою. Жінка за характером спокійна, але дуже життєрадісна. За своєю зовнішністю вона стежить, але дотримується стриманого стилю. Олена тривалий час працювала педагогом, що й диктувало такий її образ. Але через свою чутливість вона була змушена залишити цю роботу. Був опит роботи в дитячому саду з дітками і в сім'ях. Дуже мені запам'ятався ребенок, довго я в сім'ї проработала. Пався мені трудний ребенок інвалід. К сожалению, они уехали за границу. Жалко было расставаться. Та все це залишилось у минулому. Зараз Олена хоче кардинально змінити себе. Додати до свого звичного плину життя яскравих барв і, можливо, розпочати щось нове. Мені подобається міняти свій образ. Щось міняти в своїй внешності. Вплоть до креативності, щоб йти в моду з часом. Виглядить моложе. В усіх важливих питаннях Олена радиться зі своєю ліпшою подругою Донечкою. Не став винятком і експеримент зі зміною стилю. Мамин стиль, вона как бы любит креативчик, да, вот в ее возрасте подбрить там что-то, рисуночек какой-то, да. Но это вот выборочно какие-то мероприятия, там день рождения, Новый год. А хотелось бы, конечно, чтобы она каждый день вот себя преображала, вот не ленилась там как-то, может где-то, вот больше любви к себе. Що ж, заохочення від головного критика отримали, варто вирушати до стилістів салону краси «Комплімент». Здравствуйте! Вітаємо вас у нашій програмі в лабораторії краси. Ми разом з майстринями хочемо дізнатися, чому ми вирішили взяти участь у нашій програмі. Я вважаю, для кожної жінки це дуже хороший шанс як-то поміняти свій образ, освіжити себе, щось може навіть і в стилі змінити. Якого образу ви дотримуєтесь у повсякденному житті, яка у вас лейтмотивом іде ниточка? Ну вот, к сожалению, долгий период времени у меня стрижка одна и та же. Хотелось бы изменить. Макияж от случая к случаю наношу, потому что плохое зрение, очень тяжело. А в стиле одежды предпочитаю классику, естественно, для нашего возраста, спорт. Ну що ж, дорогі мої майстрині, можливо, у вас є якісь питання до героїні, щоб сформувати якийсь образ у себе? Будемо працювати, бачимо вже, що так потрібно змінити для того, щоб більш динамічний став образ, щоб більш додати динаміки, свіжості, можна сказати, навіть дерзості і молодості. Ладочка? Ну, я поняла, что по поводу макияжа, что практически редко применяем, то я попробую что-нибудь придумать, чтобы героиня могла применять потом этот макияж себе. Ну що ж, ми пропонуємо вам зараз перейти до косметологу для того, щоб підготувати свою шкіру до перевтілення, а ми разом з майстринями поговоримо про ваш наступний образ. Людмила Ильичева, косметолог. С возрастом кожа теряет эластичность, упругость и влагу. Поэтому для омоложения желательно использовать антивозрастные косметические средства и процедуры. Поки косметолог чеклює над шкірою обличчя Олени, дізнаємо, що планують наші стилісти щодо її образу. Ну що ж, дорогі мої майстрині, які думки щодо нашої героїні сьогоднішньої? Здесь нужно придать более светлый оттенок волосам. Вот когда будут светлые волосы, ну, естественно, не блондин белый, а какие-то соломенные оттенки, какие-то коричневато-бежевые, карамельные, в сочетании тоже, наверное, с глубоким коричневым шоколадным, вот это, наверное, то сочетание, которое даст нам здесь.
здесь оттенок лица хороший. Может, вот тут здесь есть что-то такое показать нам? Ну, здесь как бы в общем собирательный, скажем так, образ. Но думаю, что цвет у нас будет состоять из нескольких оттенков. Золотистой гамме, бежевой гамме. А что до визажу? Наша героиня, она, у нее плохое зрение, а мне надо, чтобы макияж она этот применяла. Поэтому я буду делать все в нюдовых тонах. Вот, но при этом с помощью каких-то таких, может быть, румяна, там, может, губы, вот яркости добавим. То, что яскравые акценты будут присутні у макияжа? Будут. Ну що ж, я пропоную розпочати роботу над нашою героїною і дійсно створити для неї незабутній образ. Спасибо большое. Я получила огромное удовольствие. Такие нежные ручки у мастера. Я прям расслабилась. Олена задоволена результатом роботи косметолога і готова перейти до візажиста. Владислава Хныкина, мастер-визажист. Нашей героине я использовала базу с лифтингом. Сделала акцент больше на румяна. С помощью них я освежила лицо. Акцент на глаза я не делала, потому что у нашей героини плохое зрение, она ходит в очках. Поэтому я сделала на румяна и губы. Что ж, я бачу результат уже на обличчі. Пропоную вам подивитися у люстерце. Боже! Какая красота! Румяна освежают, глазки и бровки четкие. Мне нравится этот образ. Я пропоную продолжить перевтілення и перейти до перекорявой земной. Да. Ходим. Ірина Колесник, майстер-стиліст третього рівня Комітету стандартів салонів краси. Наша сьогоднішня модель Єлена дуже замечательна жінка. Возраст для неї совершенно не помеха. Тому ми вирішили зробити їй більш молодіжну і стильну модну стрижку, поіграти з цветом волос і створити такий динамічний, екстравагантний молодіжний образ. Просимо вас відкрити оченята для того, щоб подивитися на вашу нову зачіску. Ах, какая прелесть! Прическа очень женственная такая, молодежная, воздушная. Очень подходит она даже к макияжу, хорошо подобрана. Я в восторге. Постаралися наші майстри. Не ожидала. Я пропоную довершити ваш образ і перейти до стиліста. Ходімо. Ще хочу налюбуватися на себе. Идемте. Ходим. Первое платье
очень подходит нашей модели по ее цветотипу. Ее цветотип женщина-осень. Ей подходят теплые, неяркие цвета и очень подходит под силуэту. А-образный тип фигуры, все это пышные бедра красиво скрадываются ровным силуэтом платья, и все недостатки фигуры превращаются в ее изюминки. Вторая модель выполнена в модных цветах этого года. Сочетание серое с красным очень актуально этой зимой. Отрезная талия также очень хорошо подходит к особенностям фигуры нашей модели. Женщины, как правило, ведут активный образ жизни, поэтому третий вариант, который мы предлагаем, это брючный костюм. Сочетание брюк, что очень удобно, со свитером. Оленочка, розкажіть нам, будь ласка, ваші враження від сьогоднішнього дня та від вашого вже нового образу. Я в большому восторге. Все було неожиданно для мене. І макіяж. Також прическа підібрана під макіяж. Все дуже легко, воздушно, женственно, одновременно і молодежно. А що можуть сказати наші майстрині щодо нового образу? Ну так, да, ми дійсно старались більше такий зробити молодежний, динамічний стиль, такой вот, щоб жінка не чувствовала себе, допустим, що в неї там якісь є годи ненужні. Збросила їх, легкою походкою, динамічно пішла і влилась в таку нашу повседневну бурну життя. Да. Що ж, ми бажаємо вам другої молодості і сподіваємося, що завдяки новому образу ваше життя стане більш яскравим та більш динамічним. Дякуємо вам за участь у нашій програмі. Спасибо, я теж надіюсь, що у мене буде якийсь новенький і дуже цікавий етап в житті. Я в восторге. Я просто не ожидала, что будет так. Она у меня и так моложавая такая. Женщина язык не поворачивается. Ну, такая вот молоденькая, скажем так. А тут еще минус 10, так точно. Не бійтеся змін. Змінюйтесь зовнішньо і внутрішньо на радість собі і близьким. Подаруйте собі комплімент.